Червоний – один із безлічі кольорів, який змушує інші кольори оживати на вашому екрані в реалістичних відтінках. Коли червоний підібраний правильно, ви відчуваєте правильні кольори. Коли червоний точний, ви отримуєте більше живого кольору. Коли червоний відмінний, ви бачите насичені кольори. Яскравий червоний відкриває перед вами мільярди небачених відтінків. Червоні кристали регулюють кольорну температуру зображення, щоб ви могли насолоджуватися кришталево чистими, живими відтінками. Crystal UHD Samsung.